Згідно з дослідженнями The Gori Foundation, упродовж 2022 року благодійниками стало 86% українців. Зараз кількість людей, які донатять регулярно, падає. Наприклад, в лютому 2023-го цей показник склав 50%. Є серед них публічні люди, які очолюють волонтерські фонди чи закривають мільйонні збори без великої команди. Про топових з них ми розповімо на чоловічому каналі «Персона». Тож підпишіться, поставте дзвіночок і дивіться до кінця. Знову до вас я, мої милі, приніс швидкий великий збір, аби його закрити скоренько, донат, комент, лайк і пошир. Стендапер Василь Байдак із дружиною за допомогою жанру креативних зборів під час широкомасштабного вторгнення зібрав понад 30 мільйонів гривень. Серед інших жартівників вирізняється не лише мінімальною кількістю матюків під час виступів, а й зачіскою. Свої виступи характеризує як комедія спостереження. У листопаді 2023 року увійшов до рейтингу «Української правди» 100 українських лідерів категорії «Культура». Весною 2022-го вони оголосили збір на 160 тисяч гривень, щоб придбати для лікарні та поліклініки Миколаєва апарати для пришвидшення загоєння ран, і все вдалося. Згодом суми на потреби фонду збільшились, а ціллю стали пікапи, безпілотники, тепловізори тощо. Основа успіху зборів Байдака – творчість і системність. Комік запускає нові креативні кампанії не частіше, ніж раз на місяць. Відео «Треба бус» за добу залучило на автомобілі для аеророзвідки 1,4 мільйона гривень, хоча необхідно було 800 тисяч. Спробуй донат на збір пульнуть на надпотужний супербус. Треба бус, треба бус. Треба бус, треба бус. Вася монтує ці кліпи, а дружина знімає та займається колористикою. Після того, як Єлизавета продала своє волосся з рації військовим, порадила чоловіку зробити те саме. До свого дня народження, 14 січня 2022 року, Байдак поставив підписникам питання, чи варто йому постригтись, і відкрив дві банки. Він таки збрив свої вельми розкішні кучері в прямому ефірі на сцені клубу «Бель Етаж» та зібрав для армії 1,8 мільйона гривень. Також у той день він організував концерт і аукціон, які принесли ще близько 750 тисяч гривень. Український стендап-комік і волонтер Василь Байдак народився 14 січня 1991-го у Вінниці. З дитинства любив усіх смішити, а пізніми вечорами поти від батьків дивився Comedy Club Україна. Після отримання середньої освіти вступив у Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, де долучився до місцевої команди клубу «Веселих та кмітливих». Студентські стосунки з Єлизаветою Сазоновою переросли у шлюб, в якому відчувається сильна підтримка один одного до сьогодні. У 2012 році разом з Олександром Сердюком, Олегом Свищем та Вадимом Козедубом створив команду «Воробушек» та виступав у харківській лізі клубу «Веселих та кмітливих». У квітні команду було дискваліфіковано через неспівпадіння репетиційного та чистового сценарію. Тоді команда створила абсурдний театр «Воробушек», який брав участь у телешоу «Розсміши коміка» та «Лізі сміху». У 2013 році вперше дав сольний стендап-концерт під псевдонімом «Дядя Вася». Часто долучається до проєктів клубу «Підпільний стендап». Байдак не вірив у ймовірність нападу Росії, але 23 лютого 2022 року таки поїхав з дружиною у Вінницю до батьків, заспокоюючи Лізу, що все буде нормально. Вона йому досі згадує це нормально. Відтоді Василь разом з іншими коміками України долучився до волонтерських зборів коштів на потреби ЗСУ. Досі проводить благодійні стендап-виступи в районі ведення бойових дій. Особливо коміку запам'ятався концерт, якого побоювався у селі Ягідному на Чернігівщині, де населення пережило російські знущання. На диво, усе пройшло чудово, і той сміх він запам'ятав назавжди. Виступи Василя Байдака під назвою «Комедія спостереження за абсурдом» у Жовтневому палаці заробили півмільйона гривень, а тур Європою – 1,3 мільйона українських грошей. За рік широкомасштабного вторгнення Василь з дружиною самостійно зібрали понад 8 мільйонів гривень на Сили безпеки та оборони України. Найефективнішим став збір на безпілотник «Шарк» для аеророзвідки, де цілю були 2 мільйона гривень. Тоді пісня «Піду втоплюся у річці глибокій, якщо два лями не зможу зібрати» охопила понад 50 тисяч глядачів на YouTube і принесла
на сотні тисяч гривень більше. Ти будеш плакати, впливатимуть роки, мої стендапи не зможеш згадати. Тож комік, який вважає пісні найефективнішим форматом, зняв ще один кліп та зібрав 3,5 мільйони гривень на 2 дрони. Василь демонструє, збір має бути таким, щоб завірусився і його хотіли перепостити. Так зросла й аудиторія його каналу на YouTube, яка вже складає майже 30 тисяч підписників. Крім того, у Тіктоці близько 90 тисяч, а на Інстаграмі більше 155 тисяч фоловерів. Цим завершуємо відео. Поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться, щоб не пропустити продовження. Сьогодні продовжуємо розповідати про відомих українців, які через агресію Росії стали потужними волонтерами, що закривають мільйонні збори. 24 лютого 2022 року в обід Сергій Стерненко з друзями з підрозділу «Гонор» отримали зброю і відразу почали виконувати завдання з захисту від ворога. Група забезпечувала кругову оборону та захищала позиції артилеристів, щоб вони могли безперешкодно працювати. Після втечі росіян з Київщини Стерненко запитав командира про подальшу службу, на що отримав відповідь: займайся забезпеченням підрозділів, у тому числі нашого. Тоді громадський активіст і один з найтоповіших блогерів України, відео якого на YouTube набирають сотні тисяч переглядів, продовжив волонтерську діяльність, якою займався до широкомасштабного вторгнення. Виданню «Українська правда» він розповідав, що час від часу виникало бажання мобілізуватися, але поки він відчуває себе на своєму місці. 10 жовтня 2022 року фонд Сергія Притули та Сергій Стерненко оголосили про збір коштів на закупівлю безпілотників RAM-2 UAV для Збройних сил України. А до середини січня вони зібрали 352 мільйони гривень. 15 жовтня Стерненко написав, що дасть з особистих заощаджень 10 тисяч доларів тому, хто візьме Гіркіна у полон. Сергій народився 20 березня 1995 року в селі Садове Білгород-Дністровського району Одеської області. Має молодшого брата Ярослава, батько – колишній прикордонник, а мати – вчителька. До Революції Гідності займався розкруткою груп у соцмережах та намагався розпочати кар'єру хіп-хоп-виконавця. У кінці 2013 року приєднався до Євромайдану Одеси. Розповідав, що долучався до революційних подій у Києві, зокрема на вулиці Грушевського 20 лютого 2014 року. У травні 2015 року потрапив до списку 100 впливових одеситів. Наступного року закінчив Одеський коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу за спеціальністю правознавство. 2019 року закінчив Одеський університет імені Мечникова за спеціальністю правознавство. У 2022 році закінчив магістратуру Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю міжнародне право. Займається дзюдо. Після серії замахів, скоєних на нього, переїхав з Одеси до Києва. Сергій Стерненко – голова громадської організації «Небайдужі», засновник і активний учасник народної або сміттєвої люстрації, колишній член проводу і очільник Одеського обласного осередку правого сектора. Був серед організаторів зриву концертів Ані Лорак, Світлани Лободи, Костянтина Райкіна, пікетування російського консульства, блокади окупованого Криму восени 2015-го, притягнення до кримінальної відповідальності корупціонерів. Тоді Стерненко гостро критикував Петра Порошенка, мовляв, його режим закрив за ґрати більше людей, ніж за Януковича. У вересні на Стерненка відкрили справу за підозрою у викраденні людини. 4 жовтня 2016-го нагороджений під знакою УПЦКП медаль за жертовність і любов до України. В лютому-травні 2018-го в Одесі на Стерненка було здійснено 3 напади, і після першого Сергій попросив забезпечити йому державну охорону. Третій напад став фатальним для одного з нападників і набув найбільшого розголосу. Після цього на Стерненка в соціальних мережах інтернет-користувачі почали викладати фотографії, на яких тримають в руках ножі, а у Твіттері був запущений флешмоб «У мене теж є ніж». Таким чином українці демонстрували, що кожен має право на самооборону. У вересні 2015 року проти Стерненка порушили кримінальне провадження за підозрою у викраденні депутата Комінтернівської районної ради Одеської області Сергія Щербича.
23 лютого 2021 року за ним Стерненку винесли вирок 7 років та 3 місяці позбавлення волі з конфіскацією половини майна. 27 лютого та 20 березня під офісом президента в Києві пройшли масові протести на підтримку Стерненка. А 9 квітня Одеський апеляційний суд змінив запобіжний захід для Сергія на цілодобовий домашній арешт. 31 травня відбулося останнє засідання апеляційного суду Одеси, який визнав активіста винним та призначив до 3 років позбавлення волі із заміною на 1 рік умовного терміну. 10 лютого 2022 року на засіданні касаційного кримінального суду зі Стерненка зняли судимість. Він серед організаторів акції протесту «Аваков чорт» 28 серпня 2019 року в Києві під офісом президента України, який вимагав виключення його з уряду. Сергій – лауреат премії «Паляниця Awards» у номінації «Людина року в українському YouTube» від редакції телебачення «Торонто». Зараз його канал налічує майже 2 мільйони підписників. Відомо, що станом на 14 серпня 2023 року Сергій зібрав для ЗСУ майже 500 мільйонів гривень. У ніч на 1 вересня 2023 року було атаковано військовий аеродром у Пскові, після чого Стерненко опублікував відео ударів по літаках Іл-76 та заявив, що українськими горівцями було знищено 4 літака та пошкоджено ще 2 на суму близько 300 мільйонів доларів. Згодом волонтер і блогер неодноразово заявляв про знищення зенітних ракетних комплексів FPV-дронами, придбаними на зібрані кошти. Про наступного волонтера, для якого це була не основна сфера діяльності, чоловічий канал «Персона» розповість сьогодні. На його рахунку десятки реалізованих зборів коштів і такі гучні проєкти, як «Ловець шахедів», «Народний Байрактар» і «Блек Бокс». Стрімку популярність телеграм-каналу Ігор Лаченков пояснює тим, що опинився у правильному місці у правильний час. Люди шукали оперативні новини, їм хотілося мати надійне джерело інформації. За день до широкомасштабного російського вторгнення канал «Лачен пише» мав до 60 тисяч підписників, а після того швидко набрав у рази більшу аудиторію. В кінці 2022 року вона складала вже понад мільйон читачів. Канал для публікації новин Ігор Лаченков створив 10 січня, за півтора місяці до вторгнення, і у команді було лише 3 людей. Паралельно з інформаційним фронтом автор проєкту зайнявся і волонтерством. До жовтня 2022 року в ході різноманітних зборів було акумульовано 228 мільйонів гривень. І це був тільки початок. Того року Ігор Лаченков опинився в рейтингу 30 до 30 «Обличчя майбутнього» від Forbes Україна. Він народився 14 червня 1999 року в Дніпропетровську в сім'ї юриста і судді. Навчався у школі номер 23, після якої вступив до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Там отримав ступінь бакалавра за спеціальністю «Юстиція та право». Також має незакінчену економічну освіту в Харківському університеті імені Каразіна. У 2019 році Ігор почав займатися введенням телеграм-каналів «Під ключ». Зокрема, створив інформаційний проєкт «Про Дніпро», про новини рідного міста, а також гумористичний канал «Бро скинув мем». У червні 2022 року разом із засновником фонду Сергія Притули ініціював проєкт «Народний Байрактар», що зібрав 600 мільйонів гривень. Тоді 3 безпілотники, які планували купити за зібрані кошти, компанія «Байкар Макіна» передала волонтерам безкоштовно. А за акумульовані гроші придбали штучний супутник на орбіті Землі для користування Збройними силами України. Згодом Ігору було вручено медаль за сприяння воєнній розвідці України 2-го ступеня. У жовтні 2022 року спільно з банком «Монобанк» та платформою «Юнайтед-24» Ігор Лаченко запустив збір «Ловець шахедів» на 100 мільйонів. За перші 20 хвилин акцій українці надіслали близько 3 мільйонів, а зібрати всю суму вдалося за рекордні 8 годин. Дует з Монобанком організував мінімум 4 збори. Зі свіжих масштабних проєктів Лаченкова – «Блек Бокс». Ініціатива створена спільно з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України та благодійним фондом «Повернись живим». На збір необхідних 230 мільйонів гривень знадобилося більше часу. Наповнення боксу «Гурмо» обіцяло оприлюднити тільки
тільки після перемоги. Все ж в листопаді фонд «Повернись живим» повідомив, що всередині Black Box знаходиться, зокрема, виготовлений в Україні баражуючий боєприпас «Бобер», здатний долати відстань до 1000 кілометрів. Це не єдина складова сюрпризів для москалів, але решту озвучувати поки не можна. Телеграм-канал «Лачин пише» знаходиться у топ-10 найбільших новинних каналів в Україні. Секрет успіху у ретельній перевірці інформації, відсутності жовтухи та хайпу. У розкрутці його бренду допомогли й попередні проєкти, як «Бро скинув мем», що входить до топ-3 найбільших гумористичних каналів. Поки Ігор Лаченко не будує жодних планів. Дивиться максимум на місяць уперед, бо зараз таке непередбачуване життя. А після війни блогер та волонтер мріє продовжити протистояти російським фейкам та збирати кошти для військових і постраждалих. Після 30 років планує йти у політику або бізнес, бо ці сфери за правильного підходу зможуть змінити країну на краще. Ми вдячні, що були з нами до цього моменту. Ставте лайк, підписуйтесь на чоловічий канал «Персона», а також переходьте за посиланням в описі на чоловічий канал «Авто» і чоловічий канал «Зброя». До нових відео! Продовжуємо серію відео про медійних волонтерів очільником одного з найбільших національних фондів. З 24 лютого 2022 року, в перший день широкомасштабного вторгнення армії Росії на територію України, Сергій Притула відновив своє керування у благодійному фонді Сергія Притули, створеному 2020 року, де займався залученням благодійних внесків на озброєння та гуманітарну допомогу постраждалим від війни. З командою добровольців він відкрив волонтерський штаб у своєму офісі в Києві, що працює як координаційний хаб. Головна мета була забезпечити в першу чергу бійців територіальної оборони та військових ЗСУ, які стоять на позиціях у гарячих точках Києва та Київської області. До речі, після вторгнення його брат-юрист також став до строю захисників України. За словами волонтера і шоумена, у перші дні люди приносили у штаб фонду все, що мали вдома. Пакети з ліками, одягом і консервами, каремати та спальники, біноклі, ліхтарики тощо. Власники великих та малих бізнесів привозили великі партії продовольства, засобів гігієни, військового одягу, медикаментів. У березні фонд «Притули» за 3,5 години назбирав 10 мільйонів гривень на новий безпілотник і менше ніж за 3 місяці – 700 мільйонів гривень на армію. 22 червня 2022 року у свій день народження «Притула» оголосив про збір 500 мільйонів гривень на 3 байрактари для українського війська. За 2 дні збір коштів був зупинений і сума склала понад 600 мільйонів гривень, що вистачило на 4 безпілотники. Турецька компанія-виробник, дізнавшись про акцію, вирішила безкоштовно поставити 3 дрони. А на зібрані кошти 18 серпня 2022 року Сергій купив супутник для ЗСУ і річну підписку на мережу супутників фінської компанії ISI. Це сильно змінило роботу української розвідки на полі бою та в тилу ворога. Український громадський та політичний діяч, волонтер, телеведучий і актор Сергій Притула народився 22 червня 1981 року у місті Збараж Тернопільської області. Школу закінчив із золотою медаллю, а у 1998 році вступив до Тернопільської академії народного господарства. Там був учасником низки молодіжних організацій, співзасновником неформальної спілки «Митці» та видавництва «Слина». Грав у чемпіонатах з шахів і клубі «Веселих та кмітливих». У 1998-му пройшов кастинг на посаду радіоведучого і після тривалої підготовки в січні наступного року з'явився в ефірі Радіо Тернопіль 106.1 FM під псевдонімом «Сірий». З 2000 до 2001 року навчався в одному з коледжів Лондона, а потім, розчарувавшись у навчанні, працював від будівельника до помічника кухаря і згодом відновив роботу на Радіо Тернопіль. Отримавши запрошення від столичної радіостанції «Мьюзік Радіо», у листопаді 2005 року переїхав до Києва і 2 роки пропрацював в ефірі. У 2006-2009 роках був резидентом Comedy Club UA, де створив в'їдливий саркастичний образ «Тернопільський сірий», що різко висловлювався про українських знаменитостей. Паралельно з роботою на новому каналі працював над радіопроєктами «Вишнева двадцятка» на радіо «Люкс FM» і «Файна Україна» на наше радіо.
З 2008 до 2011 року разом з двома співведучими вів ранковий ефір, а саме телешоу «Підйом» на новому каналі. Був актором, автором і співпродюсером скретч-шоу «Файна Україна», а також ведучим гумористичного шоу «Вар'яти». У 2012 році Притула став креативним продюсером розважального телешоу «Хто зверху» та його постійним ведучим. Щотижня з початку 2014 року Сергій збирав у холі нового каналу речі для допомоги учасникам АТО ООС. А на грошові пожертви та частину коштів від виступів купував для військових потреб автомобілі, ліки, безпілотники, прилади нічного бачення та іншу військову оптику. З першою дружиною Юлією виховує сина Дмитра, а влітку 2015 року одружився з Катериною Сопельник із Донецька, з якою у них народилась донька Соломія, а згодом Стефанія. Сестра Катерини є дружиною олігарха-регіонала Віталія Хомутинніка. Сергій Притула брав участь у «Педан Притула шоу», телепроєкту «Нові лідери», знявся у кінокомедії «Секс і нічого особистого». У 2019 році Сергій став членом команди партії «Голос», від якої балотувався до Верховної Ради та мерії Києва, але невдало. Станом на початок 2020 року Притула передав на потреби армії близько 40 мільйонів гривень. Навесні 2020 року створив особистий YouTube і телеграм-канали. Інші проєкти були поставлені на паузу. У березні Сергій створив профіль на Patreon, де збирав кошти на закупівлю захисного спорядження для українських медиків. 7 червня 2021 Притула заявив про вихід із партії, і наступного року його команда планувала зареєструвати нову політичну партію. Проте вторгнення Росії змусило повернутись до волонтерства. Сергій вважає, що волонтерський рух, який розпочався у 2022 році, затухає через те, що держава встигла адаптуватися у багатьох питаннях і може забезпечувати військо у більшій мірі. У 2023 році Притула закінчив магістерську програму Українського католицького університету у Львові в галузі публічного управління та адміністрування. Нагороджений орденом «Народний герой України», а також за заслуги другого і третього ступенів. Спочатку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну благодійний фонд Сергія Притули акумулював близько 6 мільярдів гривень на потреби Сил безпеки та оборони України. Це відео присвятимо очільнику одного з найбільших волонтерських фондів України, який досяг рівня та міжнародних зв'язків цілого міністерства. Фонд «Поверни живим» першим з благодійних організацій отримав дозвіл купувати летальне озброєння і законтрактував та отримав безпілотний комплекс «Байрактар ТБ-2» вартістю 16,5 мільйонів доларів. Це наразі наймасштабніший проєкт фонду, який з 2020 року очолює Тарас Шмут. Військовий експерт, сержант резерву морської піхоти ВМСУ, волонтер, учасник російсько-української війни, народився у Коростишеві 13 жовтня 1991 року в родині підприємця та співробітниці міжнародної організації United Nations Development Program. У 16-річному віці разом з журналістом Олександром Архатом став співзасновником українського мілітарного порталу. А з початком війни був координатором проєкту «Мілітарна допомога». Також менеджерів громадянську мережу «Опора» у Житомирській області. У 2015 році завершив Інститут аеронавігації Національного авіаційного університету за спеціальністю «Комплекси пілотажно-навігаційного обладнання» з кваліфікацією наукового працівника за напрямком «Авіоніка». Але далі вирішив вступити до лав української армії. Його спочатку не допускали до служби у морській піхоті за станом здоров'я, відправили на строкову службу. Але пізніше він пішов за контрактом до 501-го окремого батальйону морської піхоти на посаду стрільця. З першого дня служби почав вести щоденник морпіха, яким виносив обговорення внутрішніх проблем батальйону на широкий загал. Тож мав напружені стосунки з командуванням. Тараса Чмута перевели на штабну посаду в Миколаєві, де розміщувався підрозділ, бо не змогли звільнити. В травні 2016 року він перевівся до 137-го батальйону морської піхоти в Одесі. За час служби Тарас пройшов курси від британських інструкторів як оператор американського безпілотника RQ-11 Raven, спеціалісти змінної безпеки, інструкторські курси і лідерство, медицини, а також місячний курс інструкторів НАТО в Литві. Потім Тарас у складі батальйону відбув до зони бойових дій, де пробув із жовтня 2016 по червень 2017. Зокрема, брав участь у боях під Широкиним і Павлополем.
Після 2,5 років служби командиром взводу розвідки 137-го батальйону звільнився з армії у званні сержанта. Далі Чмут працював в українському мілітарному порталі, а в кінці 2017 року став співзасновником аналітичного відділу фонду «Повернись живим». В липні 2020-го очолив його. Вже 24 листопада того ж року Тарас став керівником фонду, який з 24 лютого значно збільшив обсяги допомоги армії та громадам. Хоча на початку 2022 року Чмут збирався йти з посади керівника фонду і пожити в Азії, але агресія Росії змусила відкинути ці плани і перші 2,5 місяці жити на роботі. Каже, у фонді, який з початку російського вторгнення зібрав мільярди гривень, працює близько 70 співробітників та волонтерів. Він орієнтувався на людей і намагався робити їх роботу комфортною. Кошти розподіляються на закупівлі, які можуть вплинути на ситуацію на певній ділянці фронту. Зараз фонд купує в Об'єднаних Арабських Еміратах, Малайзії, Гонконгу, Великій Британії, Сполучених Штатах, бо в Європі все викуплено. Після широкомасштабного вторгнення Тарас став основним спікером подкасту «Фронтова поплава» та жаданим гостем у найбільших інтерв'юерів країни. 22 червня 2022 року Тарас очолив рейтинг журналу Forbes 30 до 30 молодих українців, які відбудовуватимуть країну. 7 грудня на запрошення Гельсінської комісії Конгресу США Тарас Чмут виступив перед американськими парламентарями. Також нещодавно попав до рейтингу топ-100 української правди. Отримав медаль захиснику вітчизни, пам'ятний знак за сприяння військово-морським силам України та премію «Світло справедливості» за моральне лідерство. З 24 лютого 2022 року фонд «Повернись живим» під його керівництвом зібрав понад 7 мільярдів гривень. А на сьогодні це все. Ставте лайк і радьте чоловічий канал «Персона», чоловічий канал «Авто» і чоловічий канал «Зброя».